В Україні триває збір врожаю. Паралельно у всіх регіонах аграрії засівають землі під новий. Роблять це вони вже другий рік поспіль в умовах повномасштабної війни. Що за цей час змінилося і чи все йде за графіком? Скільки і чого вже зібрали та посіяли? Тож, чи буде Україна з хлібом, дізнавалися мої колеги. Тут у нас ріс соняшник, ми завершили збирати врожай буквально в кінці вересня. От, і вже з наступного тижня плануємо переходити до осіннього обробітку, готувати поле до наступного сезону. Це поле Івано-Франківського міського комунального агропідприємства. Ще кілька таких є в інших селах громади. Загалом 130 гектарів. Навесні їх засадили соєю, гречкою та соняшником. Збір врожаю почали в середині вересня, каже директор. А на сьогодні все збіжжя вже в коморі. Якщо проаналізувати врожайність із попереднім роком, то однозначно цей рік кращі по врожайності. Щоб порівняти, то по деяких культурах можна сказати там на 70-80% краще, ніж в попередньому році. Якщо ми візьмемо по сої, то ми в попередньому, в поточному році засіяли орієнтовно таку саму площу і збільшили врожай в два рази. Врожаю сприяла насамперед хороша погода, кажуть аграрії. Навесні і влітку волога та сонце забезпечили ріст культур, а тепла і суха осінь дозволила вчасно зібрати врожай і провести нову посівну. Ми знаходимося в селі Тисменичанах. Тут у нас засіяна земельна ділянка 18 гектарів озимої пшениці. Івано-Франківське агропідприємство осінню посівну завершило минулого тижня. Цьогоріч вперше висадили озиму пшеницю. Директор каже, дещо вибилися з графіка, але це не вплине на майбутній врожай. Посівний матеріал, він теж є в наявності, є вибір на ринку теж. Як такої критичної проблеми придбати насіння, то зараз воно не стоїть. Тут попередня культура у нас був соняшник, ми зібрали її в кінці вересня, відповідно, поки провели підготовку до посівної. Тим часом на інших полях області і досі кипить робота. Ранні зернові, зернобобові культури вже зібрано. Зараз збирається кукурудза на зерно. Поряд із збиранням зернових культур продовжується збирання технічних культур, таких як соя, якої вже так само намолочено на половині площ. На тепер в області зібрали близько 600 тисяч тонн зерна, розказують в обласному профільному департаменті. Очікують намолотити ще понад 200 тисяч. Хоча в порівнянні з минулими роками цьогорічний врожай дещо менший. Це пов'язано в першу чергу з тим, що наші аграрії переорієнтувалися на інші культури, такі як соя, кукурудза, ріпак, які є більш рентабельнішими і легше знайти ринок збуту. Відносно минулого року відчувається, що ринок для виробників сільськогосподарської продукції просів. Ну, тобто вартість закупівельна, продовольство на порядок нижче, ніж в попередньому році. Ми розраховуємо на все-таки, що до наступного року все ринок вирівнюється, так, і з такими проблемами, як низька закупівельна вартість продовольства, ми не так категорично стикнемося. Та попри менший врожай продовольчої кризи не варто боятися, кажуть фахівці, адже в області елеватори заповнені іще зерном минулих врожаїв. До того ж, хороші прогнози і на майбутнє. Ми вже маємо види на врожай на наступний рік, посіви вже зійшли і знаходяться в доброму і задовільному стані. Осінню посівну на Івано-Франківщині планують повністю завершити до кінця тижня. Прикарпатським аграріям залишилося засіяти ще 4 тисячі гектарів пшениці. Загалом же під озимі культури посівні площі не менші, ніж торік. Продовольчої кризи, переконаний, не буде, це 100%. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.